будь-якому житті має бути якесь світло. І ця виставка, вона просто є такою, знаєте, як краплиною позитиву. Просто дивишся на ці картини і трохи душа радіє. Дуже рада вітати сьогодні в Українському хабі громадянського суспільства художницю Оксану Корнієнко. І поетесу Ларису Дущак. Я професійний художник, я член спілки художників України. Я сама з Чернігова. І всі українці знають, що зробив Чернігів для нашої перемоги. Ми витримали неймовірно. І так виявилося, що я опинилася в Бельгії. І тому я вирішила за допомогою друзів, така чудова молодь тут, і зробити оцю виставку. Мені не дуже хотілося напружувати місцевих глядачів, ну, тими страхами, що ми переживаємо. Ну, це в мене вона й називається, коли настане день, закінчиться війна. Віра в те, що настане перемога. І батько прийде додому, поставить автомат, поставить цей наплічник, але ви ж бачите, ну, це ми пережили, ми клеїли вікна. Ну, вікна від цих стрічкою. Стрічка ще залишилася, тому що війна не скінчилася. Це ви знатурі? Це чернігівська собачка. Це такий наглючий песик, справляє свою нужду на той нерозірваний снаряд. Тому що кілька снарядів залишились на березі, а кілька виймали люди з глибин Десни. На чисто бельгійських будівлях дуже багато українських прапорів. Це моє враження. От є така в мене робота «Травень в Брюсселі». Це як ми приїхали сюди, і оці от ряди оцих будиночків, ошатних, таких охайних, красивих. І око так от вихвачувало безліч українських прапорів. І це підіймало і дух, і ну, якось підіймало настрій і віру в те, що ми переможемо. У мене є вірш, йшов 21-й день війни, і він якраз написаний, коли от я знаходилась в окупації. І там йшов 21-й день війни, новини вибухами в скронях, замки зірвали всі, вони з найнебезпечніших із хронів, і вже нестримна злість і лють на вила підійма рашистів, що брехні й ворожнечу лють на млин війни, що грузом 200 не зупинить отой потік живого м'яса та навали. Він не відмолиться й за вік, бо душі люттю розірвало. І це 21-й день війни. Гуляє вітер між старими вербами, осока щедро берегом зросла, хлюпоче річка об човни пощерблені, вода сльозою скапує з весла. Замріяні дерева в річку дивляться, тінь берегом пливе собі навскіз. Старезний в'яз, мов дідуган на милицях, на очерет натомлено навис. У луках цвіт зомлів, пилком повіяло, розніжений спинився часоплин. Лиш вітерець обдмухує, мов віяло, і тиша, наче в світі ти один. Дякую вам, пані Лариса, і переможемо обов'язково. Обов'язково переможемо. Слава Україні! Героям слава!